Чорій Павло Павлович народився у 1986 році у селі Ключерки Мукачівської територіальної громади. Був відважним та хоробрим чоловіком, понад усе любив родину та рідну землю. Тому, коли побачив ворога на батьківщині, не зміг сидіти, склавши руки. З перших місяців війни боронив незалежність та суверенітет України на фронті у складі 81-ї бригади 112-го батальйону десантно-штурмового батальйону. Війна обірвала життя чоловіка на 37-му році. Трапилося це під час виконання бойового завдання у місті Білогоровка Луганської області. Душа новоприставленого воїна Павла дійшла вічність через зло. Зло, яке називається війна. Тобто війна, яка приносить горе всім людям, де проходить ця війна, і люди, захищаючи в війні свій народ, свою державу, вони дійсно проходять через етап, який називається мужність. Мукачево знову оплакує героя, сміливого українця та гідного сина своїх батьків Павла Чорі. Сьогодні в кафедральному соборі на честь ікони Почаївської Божої Матері відбувся чин похорону та прощання з полеглим воїном. З молитвами та вдячністю провели військовослужбовця в останню путь. У нас, українців, народ, іти і захищати свою землю. Це зробив і новоприставлений воїн Павел. Так, дорогі браті і сестри, важко тепер щось думати і сказати, і утішити близьких, рідню. Але ми знаємо, що одне, що Господь сказав такі слова, що немає більше любові, чим той, хто положить душу свою за другий своє, за народ, за своїх близьких. Провести в останню путь Павла Чорі прийшли найрідніші – друзі, близькі та небайдужі містяни. Дякують та в останній раз схиляють голови. Воїн Павло, перш за все, своїми смертними устами прощається. Прощається від коханої дружини Оксани, з якою прожив у Львові 11 років. Прощається від найдорожчого та любимого синочка Ілюшки. Прощається від єдиної мами Валентини. Прощається від тещі Галини та тещі Анатолія. Прощається від сестри, а також куми Марцели та шовора Андрія. Дякуємо всім воїнам, що боронять Україну як на небі, так і на землі. За їх героїзм та любов до батьківщини. За те, що щодня стоять стіною та не пускають ворога у наші домівки. Пам'ять про ваші героїчні вчинки житиме у серцях всього українського народу вічно. Адже герої не вмирають.